Вероніці всього 16, а вона вже замислюється над актуальними проблемами людства. Ба більше, шукає рішення. Дівчина створила ось такого портативного робота і переконана, він – майбутнє медицини. Він має мінімізувати контакти медиків із хворими. Це була ключова ідея, яка би саме мінімізувала контакти з хворими. Адже лікарі – це вони повинні стояти на передовій боротьбі з коронавірусом, і тому вони наш найцінніший ресурс. Розносити їжу, ліки та проводити онлайн-обстеження. Усе це запрограмовано в цьому роботі. Поки що це модель. Її можна побачити на екрані, проте відчути на дотик – ні. Вона має металевий каркас, 4 колеса, може рухатися за відповідними координатами до певного ліжка. Також робот оснащений висувною панелью, там де міститься їжа та ліки. А також у нього є цікава функція – це фототранзистор. Любов до науки у дівчини з дитинства. Каже, такі розробки даються їй легко, тому на робота витратила усього добу. Батьки Вероніки наукову жилку доньки схвалюють. Надіюсь, що вона займається зараз ділом, яке принесе їй в майбутньому і роботу, і інтерес. І, мабуть, це найважливіше, коли робота зв'язана з тим, що тобі цікаво. Якщо це їй подобається, я тільки буду її підтримувати в цьому. Здібності Вероніки помічають не тільки батьки, а й вчителі. За їхньою підтримкою дівчина – неодноразова переможниця різноманітних олімпіад та конкурсів. Робот-асистент – результат всеукраїнського онлайн-конкурсу з інноваційних розробок, на якому дівчина посіла 2-е місце. На онлайн-змаганнях були дані завдання. Це було завдання іменно з ТМСФМ – розробити робота. Вона запропонувала саме такого робота, попрацювала над його можливостями, вдало презентувала його, захистила і отримала призове місце. Цей робот – не єдина розробка дівчини. На початку її винахідницького шляху були винаходи простіші. Я починала, звісно, зі шкільних проєктів, таких як «Фонтан Герона». Я створила його власноруч із крапельниці. Тобто це був дійсно працюючий фонтан, який би натискався кнопкою і він би запускався. Потім цей проєкт, як можна його назвати, переріс у світлодіодну млин обертаючий. Тобто у нього ще й був мотор, який створював, обертав би млин. Та фонтан теж рухався. У планах дівчини вдосконалити робота та реалізувати як повноцінний стартап. Упевнена, винахід стане у пригоді медикам не лише у період коронавірусної пандемії. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».